Єднальний флешмоб у День Соборності організували вчителі та учні школи-ліцею номер 2. Крім того, старшокласникам запропонували самим відшукати в бібліотечних фондах цікаву та маловідому інформацію про історичну подію. Я досліджував роботи таких видатних істориків, як Михайла Грушевського та Володимира Винниченка. І також дізнався для себе багато нового. У 1990 році у Західній Україні та до Східної України відбувався живий ланцюг із людей, які з'єднувалися протягом такого довгого шляху, як із Закарпаття до Івано-Франківська. І з Івано-Франківська через Тернопільщину, Рівненщину, Житомирщину та до Києва на Софіївську площу. А відомо, яка кількість людей була? Приблизно було від півмільйона до 3 мільйонів осіб. Я надіюся, що, знаючи ситуацію теперішню на Україні, що все ж таки щось таке подібне, як День Соборності, в нас буде із заходом, і сходом України. Вже у юному віці варто формувати усвідомлене уявлення про форму державного устрою, вважає директор школи-ліцею номер 2 Інна Іванюк. Школа – це малесенька міні-держава, тому що тут є учнівське самоврядування, тут є їхні свої традиції, і ми повинні зіграти якраз в їхньому цьому дитячому середовищі, щоб виробити велику, серйозну, дорослу рису. Це любити свою батьківщину, бути істинним громадянином своєї держави. Такі свята в нас проходять щороку, і ми стараємося долучати учнів середніх, старших класів, поглиблювати їхні навички і вміння самостійно шукати історичний матеріал, готуючи свої доповіді. Школа-ліцей номер 2 співпрацює з управлінням ювенальної юстиції, представники якої розповіли про День Соборності в окремих школах і бібліотеках. Школярам подарували міні-брошурки. Ми коротко формуємо про вся підготовка цієї дати, яка була ідея створення, якщо було проголошення, як воно відбувалося, щоб діти на майбутнє мали розуміння таке і мали своїм молодшим поколінням могли розказати і передати про важливість такого заходу. Представники школи сподіваються, що у День Соборності у наступні роки ініціативу їхнього флешмобу підхоплять інші навчальні заклади. Наталія Назар, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.